У Соловйова знову істерика. Після того, як Росія почала повномасштабне вторгнення, проти країни-агресора застосували санкції. Але русські, звісно, що почали хизувати своїм імпортозаміщенням всього західного. І що їм нічого не потрібно. Ані техніки, ані продуктів, ані автомобілів, ані одягу відомих брендів. Все своє їм нібито було набагато краще. Пропагандистські ЗМІ також кричали про те, що санкції для них нічого не означають. Але як тільки санкції почали стосуватись їх особистого комфорту, риторика трохи змінилась. Російський пропагандист Володимир Соловйов видав чергову історичну заяву через рішення німецької компанії Mercedes-Benz, яка вийшла з російського ринку, повністю відключити російських дилерів від свого програмного забезпечення. Пропагандист обізвав компанію нацистською сволотою та пригрозив розорити концерн. Mercedes-Benz сказал дилерам, что все, отключает все российские автомобили от обслуживания. Но это значит что? Это значит, они продали товар, а теперь он стал опасен. Где коллективный иск этой компании? Где коллективный иск, направленный против Mercedes-Benz с требованием, чтобы они выкупили назад все машины, которые продали России? Потому что теперь управление этими автомобилями потенциально опасно. Почему мы этого не делаем? Почему не защищаем права российских граждан? Почему мы не разорим эту нацистскую сволочь? Німецька компанія, зокрема, обмежила росіянам доступ до онлайн-систем, які використовуються для здійснення технічного обслуговування та виявлення проблем. З цього приводу Соловйов заявив, що концерн має викупити всі автомобілі, які придбали росіяни, що треба подавати колективний позов на мільярди доларів, а потім почав погрожувати, що треба їх взагалі розорити. Где гигантские иски против этих сволочей? С арестом всех их собственности, если какая-то еще здесь осталась, с полным отказом в праве выкупа. Либо все. Я вообще считаю, что надо многомиллиардные иски подавать и просто засудить сволочей. Они не... То есть Mercedes-Benz полностью уничтожил свою репутацию. Навсегда. Ее больше нет. Просто нет. Та всім великим європейським та західним компаніям абсолютно байдуже на всі погрози як Соловйова, так і взагалі будь-кого з Росії. Адже цим компаніям російські рублі не роблять погоди. А от країна-терорист відправиться в свої улюблені часи радянщини.